Добрий вечір всім. Привіт! Виявилися кохінгінчики чи маленько їх, так? Мої зойчики, дивіться, які красунчики. Бачили таких курчаток? Кохінгінів. Дивіться, які красені. Австралорпи. Бачите, схожі на кохінхіну, але ніжки повністю лисенькі. Мішані, голошийка дуже красива. Дивіться, яка вивелась голошиєчка. Боже, яке гарне. Зайчик маленький, такий зайчик маленький. Хороший такий, голошийка. Дивіться, яке гарне. Ну, подивися сюди. Дивіться, яке. Ось, мішаних трохи вивелося. Трохи там яєць завмерло, бородати вон, дивіться. І там зараз ще підемо разом з вами до квочки, треба буде, ой, як біжить, ось до голошика, дивіться, чорненький. До квочки підемо, там ще троє сохнуть. Нати, нати вон. Ось, помідори вчора вибрали, трохи почали хворіти, обробили їх, ну не знаю, буде, що не буде, вон, бачите, вже їмо потрохи. Так, ідемо з вами. Так, а де переноска? Переноска для маленьких. Кропиви вон уже нарвала мама для індичаток. Ось, зараз, до речі, треба взяти щось індичаткам. Значить, цього корма. Давайте грушку візьмемо цим свиням. Свині дуже люблять грушку їсти. Так, а, і корма зараз для індичаток. Я сьогодні робила корм для кроликів 50 кілограмів, скільки сили було. Мені не можна зараз спину ще напрягати, але роблю потрохи. Так, давайте. Є тут в мене відро? Нема. Так, зараз. Ось, покажу вам. Зробила корм кроликам. Гранулка сохне і вже десь кілограмів 30 я завезла. Не 30, десь 15 плюс-мінус завезла. Туди вже, у кормокухню. Так, це індичатам. Зразу заберу, щоб зранку вони прокинулися і вже було що їсти їм. Так. Все, йдемо з вами. Хотіла раніше вийти, але не вийшло. Курчатко там під червоною лампою, те, що хворіє, йому краще вже, слава Богу. Ось, енрофлоксацин допомагає. Курка та червона, що тут ходила ледь-ледь, може хто пам'ятає, дивилися мої відео попередні. Така вже була, просто один шкелет був. Нормально бігає, сьогодні бігала, ходила. Так що, працює препарат. Ой, гусям треба зараз настелити. О, Михась, а ти що тут робиш? Стережиш? Нате вам. Свинота, нате. А ви хочете побігати, може? А я вас тоді сама не зажену. Ні, давайте вже завтра. Будеш грушу, на? Хочеш, я знаю. На. Вони люблять. Диви. Зараз будуть бігати з нею. Дивіться, як їдять. Бачите, як? Багато не даю, бо боюся, щоб не запоносили. Чекай, забери. Вон туди. Так, а що це там? О, ніхто не вімкнув їм лампу теплу. Михась, що ти, щось він такий трохи сумноватий. Прийшов в хату, дала йому кусочок сала, то наче повеселів. Так, давайте. Тут уже завішали. Зараз, бо це не я вечором закривала, а мій папа, ось, то він уже тут позавішував, а я зараз прийду. О, диви, вони там, з того боку всі. А я зараз зайду та насиплю їм, щоб зранку вже було що їсти. А ну дайте я вам насиплю, мої зайчики малі. Давай, давай, я вам зараз насиплю. Давайте. Було вам що їсти.
їхніх, то там був корм. Я стараюся так сильно їм не підсипати. Хочу, щоб вони виїдали все. Бо вони такі, це птиця перебірлива. Індики. Пі-пі-пі. Все-все. Ой-ой-ой. Ой. Це ж я одну ногу роззула. Вон, бачите? Да. Щоб... Ой, з брудом не заходить. Чуть не впала. Все-все-все, налякала, налякала малих. Спіть, спіть. Тільки ж воду мені не поперевертайте там. О, навіть ще й клюють щось. Чи що? Ні, не клюють уже. Каже, принесла. Надумалася прийти серед ночі. Так, чи це лампа перегоріла, чи папа забув вімкнути їм. Що ви? Так, тут вода є, а в цих воду треба замінити. І зараз я їх перекрию. А ні, забув просто вімкнути. Да, води нема зараз. Чистою наляю їм. Так, хвилинку.